Понеділок, 20.00, це значить, що ви дивитеся ютуб-канал «5-го каналу» і в ефірі програма «Холодна Можевець». Добрий вечір. Вітаю всім, добрий вечір. Друзі, дякую, що дивитеся нас. Підписуйтеся, ставте лайки на наш канал. Нагадаю, що ми працюємо традиційно, відповідаємо на запитання, які ви ставите в постах Костянтина Машовця на його фейсбук-сторінці. В описі до цього відео будуть посилання на його пабліки, там ви можете читати ще більше про війну. Ну, що ж, Кость, а я думаю, що ми з тобою вже за нашою хорошою традицією почнемо з невеличкого огляду тижня, що минув, на твій погляд, чим він ознаменувався, якимись топ-подіями, які, можливо, вплинули на хід цієї війни. Що скажеш? Ну, прежде за все, визначимо напрямок, де противник докладає головних зусиль. Це, це Бахмутський напрямок. Так? Да, було б доречно відкрити. Так, де наш Бахмут? Бахмут. Ось. Зараз. Так, то я вже кудись, ось він. Ну, тобто, противник продовжував намагання свої реалізувати оцю класичну операцію на оточення. Діяв тут по напрямку на Богданівку, тут є селище, якщо ми там укрупнемо. От воно, Богданівка. От. Намагався прибитися в Хромово. Через Хромово йде одна із, скажімо так, шляхів постачання району оборони Бахмут. От. І намагався прибитися в районі Часового Яра до траси Бахмут-Костянтинівка. От. Тобто реалізувати ну, класичний задум на оточенні. От. Ідуть там дуже жорсткі ближні контактні бої. Противник застосовує активну артилерію, авіацію на цьому напрямку. От. Бросає в бій штурмову піхоту. В основному це приватної військової компанії «Вагнер». От. Ну, так, також на цьому напрямку діють підрозділи 57-ї мотострілецької бригади і повітряно-десантних військ. Скажи, а відомо, скільки там зосереджено зараз русаків? Ну, відомо, ну, я зараз просто не пам'ятаю. Я давав ці дані, у мене в Фейсбуці там вказано, там, і скільки особового складу, я там розписував по, навіть, по частинам і підрозділам, скільки основних засобів ведення війни там зосереджено. Починаючи з бронетехніки, там, закінчуючи ствольною реактивною артилерією. Тобто противник тут докладає значних зусиль для того, щоб вирішити це питання. Якщо ми укріпнемо карту, стане зрозуміло, що це питання Бахмуту, воно, я про це вже казав декілька, протягом декількох минулих передач наших, от, що питання Бахмуту набуває значення в тому сенсі, що може вплинути на ситуацію на сусідніх ділянках. Суттєво. Тобто, ну, хоча прийнято вважати, що ситуація в районі Бахмута, вона там значного оперативного значення не має, навіть якщо наші війська відійдуть з цього району оборони. Але насправді трошки має це значення. Чому? Поясню. Противник одночасно з зусиллями в районі Бахмута намагається пробитися, якщо ми тут більше. Трошки да, більше зробимо. От. Бачите, Зарічне, Торське. От тут є селище Торське, Зарічне. От. Оця річечка називається Чорний Жеребець. Вони діють на Ліманському напрямку, бачите? От, намагаються прибитися туди. І вийти от на цю річечку. От. Ну, наскільки я розумію, в перспективі вони мають на меті Оскіл, річку Оскіл. От. Але очевидно, що діють, намагаються наступати. Проводять штурмові атакуючі дії на цьому напрямку. І трошки вишки, вище там от Невське, да, і Макіївка.
Значить, чому Бахмут, ситуація в районі Бахмута впливає? Тому що, по суті, сенсом цих дій є реалізація противникам того прориву північніше Бахмута, який він здійснив декілька тижнів тому. Угу. От. Чому переведення... Ні. Так? Ні, ще... Ще менше. Угу. Ще. Воно видно. От. Бачите? Виступ. Да, образувався виступ. Тобто північний, прорив північніше Бахмута – це, по суті, південний фланг цього виступу. І якщо противник почне діяти, тут Сіверський Білогорівка, от, якщо противник почне діяти одночасно вздовж цієї дороги на Слов'янськ, на Слов'янськ, або на Сіверськ, навіть якщо він реально оцінить там свої спроможності і прийде до висновку, що краще ця сіничка в руках, ніж журавель, да, в небі. І не на Слов'янськ організує наступ, а на Сіверськ. І одночасно на бік Лімана і на Ямполь продовжить атакувати цим угрупованням центр. Постає питання стосовно цього виступу. Ця ситуація може не бути більш негативних наслідків, ніж ситуація навіть в районі Бахмута. Це очевидно. Тому противник продовжував протягом тижня, що минув, активні дії на напрямку на Ліман і в районі Бахмута. Він прагне закінчити цю тут дії свої активні і перенести, от, ну, я так розумію, в район Роздолівки, там, Веселого, свої зусилля. Тобто з західного фасу свого прориву на північний. От. Ну, якщо ми спустимося нижче і ретроспективно так розглянемо ситуацію, яка відбувалася на інших ділянках, то варто відзначити підготовку противникам до відновлення наступу в районі Вугледара. Угу. Він там закінчував перегрупування. От. Активні його спроби прорватися в районі Мар'їнки. Ну, це очевидно, що оці дії на Вугледарському виступі, вони узгоджені на флангах противника. Ну і Авдіївка, це в нього... В нього точно така сама ситуація. Попитка вийти отут, от і західніше Авдіївки Ольгіна селище. Угу. Зараз покажемо. Так. Орлівка, точніше, о, Ольгіна говорю. Угу. Орлівка. От. Вони через Красногорівку і намагаючись наступати з рубежа Водяне-Опитне, прорватися на північ. Намагаються примусити так само, як в Бахмуті, наші війська відійти з району оборони Авдіївки. Тобто, якщо подивитися на карту, то виходить те, що вони хочуть, по суті, вирівняти цю лінію фронту, да? Ну, не то, що вирівняти, вони, значить, я наскільки я розумію, там поетапно в них задум реалізовується, план, мабуть, існує відповідний. Вони основні ключові вузли оборони спочатку повинні взяти, от. А потім сформував декілька угрупувань оперативно-тактичного рівня. От, спробують виконати цю завдання, яке їм поставило політичне керівництво Росії щодо виходу на кордони, на адмінмежі Донецької, Луганської областей України. Угу. От. Ну і цей, якщо крайній напрямок розглянути, Оріхівський. Південь, так? Так, Оріхівський, ось. І угрупування військ Дніпр, яке займає оборону по лівому берегу річки Дніпро. От. То, значить, вони продовжували вдосконалення заходів з вдосконалення системи оборони на цьому рубежу. От. І певним чином, значить, вели, скажімо, ну, пробували на окремих ділянках на Оріхівському напрямку просунутися, у них нічого не вийшло.
От. І отут от велика новосілка є. Зараз ми збільшимо. Так, ось. От. Угу. Селище Велика Новосілка. Зараз. Між Вугледаром і Великою Новосілкою спробували просунутися також на північ. Угу. От. Також безрезультатно. От. Що ще протягом тижня варто відзначити щодо дій противника? Продовжувалось накопичення ракет командуванням противника. Я так розумію, вони готуються до чергового масованого удару ракетного, да, по території України. Ось, вони займалися перебазуванням певним маневром силами і засобами свого повітряного компонента, от, які задіяні в широкомасштабній агресії. От, ну, що ще? А, ну, варто відзначити перекидання частини сили засобів російських військ, які проходили підготовку на полігонах і навчальних тренувальних центрах Збройних сил Республіки Білорусь. Вони перекидаються, значить, безпосередньо на фронт. Угу. От, частина сил вже помічена в Ростовській області, вони готуються до маневру, якщо нижче ми трошки... На Вугледарський напрямок, угу. Наскільки я розумію. Саме тому в цьому був сенс перегрупування. Вони тимчасово там припинили активні дії. Намагаючись, да, ну, ні, на Вугледарі самому, розумієте, це просто напрямок, я визначаю. Угу. Він взагалі називається Новопавлівський. Угу. Значить, вони проводили перегрупування частини своїх сил і засобів на цьому напрямку. Їм необхідно був час для того, щоб підтягнути боєздатні частини і підрозділи, поповнити їх, зокрема, наприклад, ота сумно відома 155-та бригада морської піхоти. Вона в тиловому районі Суми, на тиловій базі, в районі Маріуполя, зараз відновлюється її підрозділ. Там сформований був додатковий штурмовий підрозділ зі складу цієї бригади. Тобто він поповнений був. Бригада була поповнена знову особовим складом. От. Ну, така у них рутина. Тобто, зразу на декількох напрямках і ділянках, можемо констатувати, іде спроба командування противника організувати і провести наступ. Угу. Я зрозуміла. Дякую тобі, Кость, за такий огляд. Ну і давай ще коротко, якщо можна, якщо тобі є що сказати. Топ-тема минулого тижня була це прорив російських партизанів на територію Брянщини. Ну, не будемо переповідати цю історію, всі її читали, всі знають. Твоя думка, власне, що це було і що може за цим бути? Це цілком зрозуміло. До речі, наскільки мені відомо, сам командир цього російського добровольчого корпусу, він останнім часом дав достатньо ґрунтовні, детальні пояснення, що це було, який сенс був, в чому складались їх дії під час цього рейду. От, наскільки я зрозумів, це більше такий був інформаційно-мобілізаційний рейд групи російських добровольців на територію Брянської області Російської Федерації. Ну, для того, щоб принаймні про них узнала значна частина людей, да, в Росії. Ось. Я думаю, що цілі цього рейду були повністю досягнуті. І от, судячи з того, як реагувало, наприклад, військово-політичне керівництво Російської Федерації, її спеціальні служби, і, скажімо так, наслідки в інформаційній сфері, хлопцям вдалося повністю виконати завдання, які вони ставили перед собою. Ну, і мені сподобалося, як він сказав про те, що вони дали, ну, російською мовою, скажу дослівно, таку апліуху системі оборони. Варто ще тут на одну деталь важливу звернути увагу. Значить, то, що вони воюють на території України, тут вони
підпадають, так би мовити, під юрисдикцію військового командування українського і керівництва нашої країни. Тому це зрозуміло. Але він підкреслив, цей командир, що переходячий кордон, да, вони приймають це там рішення все самостійно. І неможливо сказати, що, наприклад, керівництво нашої країни, держави або Збройних сил України якимось чином впливають на те, що ці хлопці роблять. Ну, по суті, вони є громадянами Росії, це справа самих росіян. Право, так. Межі компетенції і, скажімо так, межі того, що ми розуміємо під терміном перемога, вже цілком давно змальовані військово-політичним керівництвом нашої країни. Я не думаю, що вони якось змінилися останнім часом, а хлопці явно діють поза межами цієї категорії. Так, повністю з тобою погоджуюся. Ну і договорю те, що я сказала, що мені дуже сподобалася його фраза про те, що вони дали хорошу оплюху системі оборони російських і прикордонників. Ну, очевидно, і ФСБ. Що так, він дуже пояснював, що система, ми спокійно зайшли. Да, охорони оборони, очевидно, система охорони оборони кордону Російської Федерації. До речі, за це відповідають же ж ФСБ. Да, ФСБ, відповідні сили і засоби ФСБ. От, виявилося, неспроможною зупинити. Ну що, побажаємо їм успіхів в їхній нелегкій роботі. Хай качають Звісно, країну свою. Що наше подумання саме на їхній стороні. Так, ну що, друзі, тепер переходимо вже безпосередньо до ваших запитань, яких у нас назбиралося аж півсотні десь. І почнемо з Романа Вишневського, який запитує: Костя, в тебе чи розуміє військово-політичне керівництво способи завершення виграшу війни в Україні на найближче майбутнє? Я думаю, розуміє. Воно неодноразово змальовувало контури, межі цієї виграша. Як читач тут написав, що це буде означати у змістовному сенсі, які кордони, які параметри цього виграшу. Тобто, я думаю, тут відповідь може бути тільки одностайна. Звичайно розумію. Дякую, Костя. Олександр Жарков написав тут доволі таке велике запитання. «Укроборонпром» вже декілька разів повідомляв про закінчення розробки і проходження випробував дронів «Камікадзе» з дальністю понад 1000 кілометрів. Зараз відбуваються постійні атаки по території Росії. Але, судячи з усього, атака відбувається ще радянськими безпілотниками Ту-141. Чому так? Це робиться для перевантаження ППО, щоб зненацька нанести удар новими дронами «Укроборонпрома». Чи з цими дронами є проблема і тому атаки проводяться там тим, що є в наявності? Які твої думки? Ну, майже читач відповів на своє же запитання останнім припущенням, тому що атаки проводяться тим, що є в наявності. Ну, звісно, пригнути вище голови навряд чи можливо будь-кому. Тому, звісно, що проводяться і застосовуються ті засоби, які є у розпорядженні українського командування. Ну, і головне ж результат всієї історії, правильно? Я так собі думаю. Тому, ну, більше ми вам розказати не можемо, тому що... Щодо повідомлення «Укроборонпрому», ну, якщо так трошки розлогіше спробувати відповісти, то, ну, повідомлення повідомленнями, а практичне засування, між повідомленням і практичним засуванням ще певний шлях пролягає. Ну, і скажу, мені здається, що все одно і всього вони не повідомляють того, що робиться. Звісно. Бо це все-таки інформація є таємна. Тому ми теж не можемо вам дати. Тим більше, навряд чи доцільно вообще взагалі, да, про особливості і нюанси застосування безпілотних літальних апаратів, тим більше ударного характеру, повідомляти публічно. Погоджуюся. Назар Розлуцький запитує: найбільша танкова битва під Вугледаром – правдиве, по суті, визначення чи красива метафора? Ну, це, скоріше, красива метафора. Красива метафора, тому що найбільші, скажімо так, танкові битви чи бойові дії, бої, які підпадають під такого роду визначення,
вони там з обох сторін приймали участь набагато більшу кількість бронетехніки, ніж то, що, наприклад, трапилось під вугледаром протягом 2-3 діб. Так, дякую тобі, Костя. Далі, Роман Солтисяк. Чому ЗСУ не вдається подавити російські дрони «Камікадзе» «Ланцет»? Що робити? Ну, тому що, мабуть, не мають ефективних засобів для боротьби з цим дроном. Ну, що робити? Намагатися ці засоби розробити, випробувати і якомога скоріше, і застосовувати безпосередньо в зоні бойових дій. Чому не вдається? Ну, тому що немає ефективного засобу протидії, мабуть, якщо, скажімо так, цей ланцет безперешкодно наносить ураження, то, мабуть, немає. Так, Вадим Орел питає, яка на цей час реальна цифра відмобілізованих на Росії? Ну, особисто моя точка зору, що це близько 200 тисяч мобілізованих. Ну, поступово це показник зростає за рахунок прихованої мобілізації. От, тому що, по суті, та так звана часткова мобілізація, яку своїм указом розпочав Путін, вона не зупинена. Тобто формально, з юридичної точки зору, органи військового управління Російської Федерації мають можливість залучати на мобілізаційній основі громадян своїх і далі. От. Справа в тому, що це обмежується, скоріш за все, не стільки бажанням або потребою реальною, а обмежується можливостями в плані матеріально-технічної бази ресурсної для підготовки і оснащення цих натовпів чмобіків. Так, Любов Скалецька питає, чому танки, що обіцяють поставити партнери, потрібно ремонтувати? Якось дивно, що вони ремонтують по 2-3 місяці ті леопарди і челенджі перед відправкою. А що, справних немає? Ну, пані Скалецька, мабуть, не в курсі про особливості зберігання і складування бронетанкової техніки, тому задає такі питання. Ну, справа в тому, що будь-який зразок бронетанкової техніки, якщо знімається з довготривалого зберігання, то він доводиться ще до боєздатного стану. Ну і одна справа, якщо він, ця єдиниця, там, ну будь-що, танк, БТР, бойова машина піхоти, там, ну, тягач. От. Якщо знімають з довгострокового зберігання, то проводиться комплекс робіт. Якщо правила зберігання були дотримані, якщо ця одиниця зберігалася в належних умовах, за нею доглядали, обслуговували своєчасно, то цей проміжок часу і комплекс робіт, він буде носити мінімальний характер. Якщо ж, як ми бачимо, наприклад, на прикладі Російської Федерації, ми цілі поля або поля не заставлені бронетехнікою під відкритим небом, і яка, скажімо так, зазнавала мародерських набігів до алчних прапорщиків, як то кажуть, періодичних, то звісно, що там відновлювати до боєздатного стану, ну, доведеться довго, якщо взагалі буде можливим. Щодо західних зразків бронетанкової техніки, то очевидно, що вони зберігалися належним чином, і тому, ну, їх все одно так чи інакше треба доводити до боєздатного стану. Ну, тому що навіть скажімо так, технічного переліку робіт, які необхідно зробити на зразку, який зберігається на довготривалому зберіганні, там
треба на техніці зробити певні маніпуляції там, з системами, значить, механізмами цього зразка, щоб він набув боєготового стану. От. Ну, а це все відповідно час. Звісно. Ну, а вона цікавиться, що вони ремонтують по 2-3 місяці ті леопарди. В принципі, ти пояснив і челенджі, цю, ну, це ситуацію. Це ж вам не, цей, не пулемет «Максим» зразка початку минулого століття. Це складний механізм, танк «Леопард», челенджер з складними системами управління вогнем там, і таким іншим, ну, навігаційними системами, бортовим комп'ютером. Ну, тут треба якось довести до ума. Це не робиться за один-два дня. Тому пані Скалецька, зрада відміняється, все йде по плану. Ігор Михалчишин запитує, як довго може тривати великий наступ піхдогів. Він залежить від дати початку нашого контрнаступу. Ні, не залежить. Терміни, строки, розмах та обсяг гіпотетичного контрнаступу Сил оборони України, він визначається зовсім іншими людьми і параметрами, а не, скажімо так, у вирішальному сенсі тривалістю так званого великого наступу, як висловився наш читач піхдогів. Це, звичайно, фактор, який впливає на рішення, на рішення, на терміни, скажімо, на розмах українського контрнаступу, тому що очевидно, що навряд чи українське військове командування спланує і буде намагатися проводити наступ на наступаючого ще противника. Ну, хіба що в сенсі якихось контрнаступальних дій для того, щоб прискорити зниження його наступальних спроможностей. Тобто є сенс дочекатися, коли його наступальні спроможності, тобто здатність вести атакуючі штурмові дії на різного рівня, на різних напрямках і ділянках, вона знизиться. Очевидно, що коли противник виснажиться, буде виснажений, от контрнаступ варто організовувати. А якщо ви намагаєтесь на ще не втративши боєздатність угрупування противника атакувати, ну я ж кажу, це має сенс тільки з точки зору контрнаступальних дій для того, щоб якось обмежити ці наступальні спроможності противника. В іншому випадку, ну, ви зазря витратите резерви, які ви підготували для дивися, а наступу. Зараз, от буквально, по-моєму, сьогодні я бачила в пабліках інформацію з посиланням, якщо я не помиляюся, на Інститут вивчення війни, стосовно того, що все ж таки те, що відбувається, як вони говорять, що те, що відбувається, зокрема, і на Бахмутському напрямку, це, по суті, і є виснаження російської армії. Ну, дивіться. Чи можна так говорити? Коректно це? Дивіться, вони зараз чим зайняті? Вони, оці містечка, узли оборони, скажімо так, тактичного рівня, по суті, да? Вони намагаються там обійти, прорвати якісь довготривалі підготовлені позиції. Да, лінії оборони Збройних сил України. От, це все рівень тактично переважно. От. Десь, коли їм там вдається просунутися на більш-менш значний відстань, це вже набуває оперативно-тактичного, там, ну, наближається до оперативно-тактичного. Але, по суті, не йде такого, на одному напрямку їм не вдалося такого зробити якось успіху, да, такого, такої глибини і розмаху прориву. От. Ну, хіба що це можна віднести до того, що відбулося північніше між Бахмутом і Сіверськом. Бахмутом і Сіверськом, так. Да. Ну, це от певним чином з великим натягом ми можемо розглядати. Ось. Ну і ще, якщо ми навіть, скажімо, якісь перспективи в цьому сенсі розглянемо. А так, в реальності, ну, мені здається, що це в цьому сенсі має рацію цей інститут вивчення війни, який оцінює, що вони
вже виснажені. Ну, вони, скажімо так, ні, не вони зовсім... не говорять, що вони виснажені, вони говорять, що зараз відбувається процес виснаження російських військ. Виснаження, так, да, тому що знижується обсяг наступальних дій, звісно. Угу. Це один із, скажімо так, основних, головних показників. Угу. Зниження розмаху і обсягів наступальних дій. Якщо це відбувається, це очевидно свідчить про те, що наступальні спроможності противника вичерпуються. І слава Богу. Так, такий розлога у нас відповідь вийшла. Серж Камінський запитує, як ви оцінюєте чисельність ще живих мобілізованих росіян, яка присутня в Україні та навколо неї. За повідомленнями Буданова, всього мобілізували 316 тисяч. За інформацією Генштабу з жовтня 2022-го, лише вбитими росіяни втратили більше 100 тисяч. Ну, 150 уже на сьогоднішній день. З пораненими має бути до 300 тисяч. Чи помітно на фронті таке радикальне зменшення чисельності сил противника? Ну, якщо з формальної точки зору розглядати, скажімо так, з точки зору загальних цифр, то відбулося не зменшення, а збільшення. Тому що зараз, скажімо, без врахування резервів в складі офіційна назва цього російської об'єднана групіровка вооружених сил Російської Федерації на Юго-Западному ТВД. Угу. Це офіційна назва того, що діє розгорнуто російським командуванням на теренах України. От, в складі цього об'єднаного групування військ противника десь 360 тисяч. Загалом, це не тільки мобілізованих, це і кадрових, і добровольців, там будь-кого, 360 тисяч діє. І в цих приватних військових компаній, яких стає все більше. От, питання полягає в іншому. Скільки ще живих, яку частку складають ці мобілізовані? На мій погляд, від 50 до 60%. Угу. Чому? Тому що не всі мобілізовані зараз задіяні безпосередньо у складі цього угрупування, тому що їх значна частина закінчує і проходить допідготовку. Угу. От, і вона і ними доукомплектовує частини підрозділу і з'єднання, які складають резервний компонент. Угу. От, вони не переходять. Якщо з резервами, ну там 390 десь отак от тисяч. Приблизно. Ось. Говорити, що вони там живі зараз, або там не будуть живі, там нам би всім хотілося, да. Ну, скажімо так, очевидно, що частка цих чмобіків у складі цього угрупування, частин і з'єднань цього угрупування, вона поступово зростає. Чому? Тому що всі закінчують до підготовку і починають приїжджати на фронт, да, доукомплектовувати ці частини і підрозділи. Справа в тому, що треба, щоб наш читач розумів, що використання цих чмобіків, воно відбувається двома основними методами, формами. Одна частина після недовготривалої підготовки, там, мабуть, формально, іноді навіть без підготовки, використовується в якості масового поповнення і засобу доукомплектування вже розгорнутих і зосереджених частин підрозділів. Угу. Ось. Інша на довготривалій підготовці знаходяться на полігонах навчально-тренувальних центрів для того, щоб ними потім доукомплектувати або із них сформувати резервний компонент. Угу. Тому це два основних шляху. Так ось, зараз ці два основних шляха, вони починають збігатися. По-перше, ті чмобіки, які перебувають в зоні, у склад увійшли безпосередньо цього угрупування, російське команді намагається організувати їм підготовку безпосередньо в місцях дислокації. Угу, угу.
от там розгортаючи там тимчасово якісь полігони, стрільбища і таке інше. От. І починають доїжджати оці зі складу резерву. Тому загалом кількість мобілізованих у складі цього угруповання починає зростати. Я зрозуміла. Дякую тобі, Костя. Я сподіваюся, що Сереж Камінський буде задоволений нашою відповіддю. Друзі, принагідно нагадую, підписуйтеся на наш канал в Ютубі, ставте лайки, коментуйте, додавайте нам переглядів. Для нас ваша увага для нас дуже цінна. Ну і не забувайте підписуватися на пабліки Костянтина Машовця в Фейсбуці та Телеграмі. Там ви можете прочитати про війну ще більше. А ми ж їдемо далі. І наступне запитання від Олександра Пархоменка. Ядерна держава може боятися тільки справжньої партизанської війни в своєму тилу. Сотні російськомовних ДРГ слов'янської зовнішності можуть за ніч відкинути РФ у кам'яний вік. Чому досі не ушкоджені сотні маленьких неохороняємих місточків через маленькі річки, по яких везуть зброю? Ну, значить, нема такої спроможності. На даний момент, так. Да, ну, і відповідні структури і підрозділи Збройних сил України, інших силових відомств нашої держави, мабуть, не володіють такою можливістю, спроможністю, яка б дозволила сотням російськомовних ДРГ, по-перше, інфільтруватися на територію Російської Федерації, по-друге, здійснити таку масовану атаку на якісь місточки. Тому потрібна координація, забезпечення, управління, як в режимі онлайн, так і загальне здійснювати. Потім необхідно цих людей забрати з цієї території. Ну, тобто це певний такий складний механізм. Слухай, да. А я от знаєш, про що зараз подумала? От ми з тобою сьогодні говорили про Брянську історію, про цей російський добровольчий корпус. А могло би, наприклад, якби вони в майбутньому зібрали певну якусь таку силу на території Російської Федерації, і могли би вони використовувати свої якісь зв'язки? Ну, я думаю, що ця форма, ця методологія цілком варта для того, щоб її розглянути до цінності. Ну, я ж кажу, що по суті, це питання не стільки вибору якогось конкретного методу нанесення цього удару по тилам ворога, скільки спроможності питання. Ну, якщо є спроможності, то, звісно, користуються. От. І, до речі, багато випадків так званої бавовни, про яку так, значить, в нашому суспільстві в резонанс викликає, от, явно має етимологію того, що про що спитає наш читач ДРГ, явно. Ось, тому, ну, я би не відкидав, скажімо так. Що така робота ведеться. Ведеться, так. Да. Ну, просто він цікавиться сотні російських. Ну, це значні обсяги, які потребують певного напруження, розгортання роботи. Чи є такі спроможності у наших спеціальних служб, структур і підрозділів? Ну, не знаю, не можу вам сказати. Ну, і ми ж бачимо, що іноді з'являється інформація, що все ж таки якісь там партизанські рухи присутні на ті ж території Російської Однозначно. Федерації. І рух спротиву на окупованих територіях діє. І я ж кажу, що багато бавовни по тилам противника має якраз етимологію тої ДРГшну. Так, дякую тобі, Кость, за відповідь. Дякую, Олександр Пархоменко, за запитання. Поїхали далі. Борис питає. Шановний пане Костянтине, чому ми не боремося за острови на Дніпрі біля Херсона? Ми навіть не спробували там закріплитися, а ворог це намагається зробити. Якщо справи так будуть йти, може статися, що він захопить плацдарм на правому березі. Є тобі що сказати з цього стосовно? Ну, звісно. Ну, вибір і доцільність тих чи інших дій, конкретних частин підрозділів на тому чи іншому напрямку визначають відповідальне за це органи військового управління. Звісно, вони отримують інформацію щодо поточної ситуації, приймають відповідні рішення. От, тому, чому ми не боремося за острови на Дніпрі біля Херсону, варто спитати у представників цього командування. Якщо пану Борису, так це цікаво. От. Ну, а до чого це може привести? Ну,
він цитує, ми навіть не спробували там закріпитися, а ворог це намагається зробити. Звісно, намагається. І я вже писав, для чого він це робить. Для того, щоб збільшити номенклатуру засобів ураження, якими може впливати по правому берегу Дніпра на цій ділянці. От. Тобто він намагається збільшити терміни і сроки вогневого впливу на територію, яка контролюється силами оборони України. От, тобто, ну, одна справа, ви нанесли якийсь нальот вогневий, зробили там одною-двома батареями ствольної артилерії. Інше, коли у вас щоденно 120-й міномет з Великого Потьомкіна острова б'є по південним районам Херсону. Ну, впродовж. Або коли вони одночасно застосовуються, або одна за одним ці засоби ураження. Звісно, це підвищує і вірогідність ураження назначених цілей і об'єктів. І підвищує, скажімо так, терміни вогневого впливу на сили оборони України з боку противника. От для цього вони намагаються в дельті захопити острови і перетаскати туди вогневі засоби ураження. От. Вони навіть створили в районі там, південніше Голої пристані спеціальну артилерійську групу, яка займається забезпеченням вогневою підтримкою цих сил, які намагаються укріпитися на цих островах. Угу. От. Вона значить, прикриває їх, а вони під прикриттям цього перетаскивають туди на ці острова засоби ураження додаткові. Угу. Я зрозуміла. Дякую тобі, Костя, за таку відповідь. Так, у нас є одразу два запитання, схожих трошки. Петро Євтушенко питає, яка логіка обстрілів ворогом Нікополя, Марганця, Червоногригорівки та інших населених пунктах Нікопольського району. Дійсно, Нікопольський район у нас постійно в зведенні про те, що там тривога. І тут же Сергій Соколенко питає, чому наші не відповідають на обстріли Марганця та Нікополя. Є тобі що сказати стосовно Марганця, Нікополя? У мене немає такої інформації, що наші не відповідають. Цілком можливо, що певна контрбатарейна боротьба там ведеться на цих напрямках. А логіка обстрілів Нікополя, Марганця і Червоногригорівки, ну, це очевидно. Терор мирного населення українського. От, дезорганізація тилів. От, тому що очевидно, що певна частина сили засобів Сил оборони України здійснює маневр вздовж, я маю на увазі рокадного характеру, з напрямку на напрямку, рано через Нікопольський район. От, певний, скажімо так, транспортні шляхи комунікації пролягають, вони намагаються там бити, щоб тримати під вогневим контролем. Це, ну, перша така логіка, така версія. А друга, зважаючи на той факт, що десь днів 5-6 тому вони достатньо суттєво наростили протидесантну оборону по лівому берегу Каховського водосховища. От вони там систему опорних пунктів організували, там будують. От, систему спостереження розгорнули відповідно, там і камери поставили, і таке інше. От, очевидно, вони опасаються якихось дій з того боку. І в такому, скажімо так, випереджальному сенсі намагаються наносити ці вогневі нальоти артилерією ствольною і реактивною по районам, які здаються їм небезпечними в цьому сенсі, де, на погляд їхнього командування, може зосереджуватися чи розгортатися якісь сили, засоби Сил оборони України. Ось. Ну, така логіка може працювати. Ну, про логіку щодо терору вогневого по відношенню до місцевого населення і дезорганізації тилу. Також має бути. Ну, подивитися на той же Херсон, який звільнили, і він тепер теж щодня його просто обстрілюють. Запоріжжя так само. Ну, тобто, у терористів немає логіки, вони просто вбивають і все, і руйнують. Зважаючи ще на той факт, що
артилерія у росіян, вона хоч і масова, але вона вкрай не точно. Б'є, як заманеться, стан їхніх боєприпасів, знятих з цих судів, за зберігання складів, ще радянські ці запаси, їх технічний просто стан, придатність до бойового застосування. То казати про якусь там влучність, це все одно, що кидання каміння у натовп людей. Ну, тобто, кудись де попадеш. На жаль, ну, когось. Але страждають, бачиш, страждають наші люди. Так, дивися, ось тут ще цікаве питання. Ми давно вже з тобою не говорили про нашу авіацію. Олег Барт питає, в продовження вашого поста про авіаційну компоненту ворога, чи могли б ви прокоментувати трохи детальніше по носіях кинджалів? Ресурс наявних носіїв, можливість до модернізації решти МІГ-31, можливість або неможливість обладнання для запуску кинджалів інших літаків? Певний сенс в цьому питанні, звісно, щодо стану повітряного компоненту агресора є. Чому? Тому що от этот комплекс 47, як він там, М2, кінжал, який називається, от, з аеробалістичною ракетою. Ну, по суті, це та сама ракета з комплексу ОТРК «Іскандер», але пристосовано для запуску з повітря. Ну, називається аеробалістично. От. Базується на літаках МІГ-31. Це МІГ-31КАП. Літак. Це сам, по суті, винищують перехоплювач. От. Високошвидкісний, там, призначений для перехоплення повітряних цілей, в тому числі типу крилата ракета. В тому числі на фоні землі, от у всім діапазоні висот і швидкостей, великому діапазоні. От. Сам по собі цей літак був створений на базі свого часу МІГ-25, такий був проривний, як тоді казали, в лапках літак з такою швидкістю, що на час свого створення ні один винищувач не міг з ним гнатися. От. Ну, от, МІГ-31 – це подальший розвиток і створення цього на базі МІГ-25 того літака. Зараз частину цих літаків російське командування намагається пристосувати для запуску. Ну, вони створили, власне, цей комплекс «Кінжал», так званий. От, де носієм саме цей літак був обраний. Зараз вони намагаються створити угрупування з цих літаків. От, для того, щоб мати можливість, ну, використовувати цей комплекс. От, значить, на сьогоднішній день їх десь біля десятка цих літаків вже переобладнаних. От. Звісно, що в них був подовжений ресурс. Читач питає про можливості до модернізації так, ресурсу. Ага. От. Чому? Тому що, по суті, це модернізовані літаки. Тобто, раніше це були банальні винищувачі, перехоплюючі, типу МІГ-31. Угу. От. І, звісно, в них був напрацьований досить значний ресурс. Потім їх взяли, модернізували, звісно, подовжили ресурс, переобладнали. От під носії цієї ракети «Кінжал». От. Но казати в повному сенсі, тому що в них ресурс, скажімо так, відповідає там, новому ресурсу, да? Неможливо. Чому? Тому що так чи інакше, і навіть якщо ви заміните двигуни, там основні системи літака, планер ви ж не поміняєте повністю літака. А він так чи інакше знашується. Тим більше у цього літака, який літає з високими швидкостями, більше швидкості звуку. От, звісно, планер цей випробовує на собі достатньо великі навантаження. І казати в повному сенсі, що ресурс в них майже нульовий, новий, не варто. Тому я б змалював так, що з цих 10 літаків-носіїв типу МІГ-31К
носіїв ракети «Кінжал», всі вони поюзані. Ну, як кажуть, на мові, да, молоді сьогоднішні, вони вже достатньо довго знаходяться в експлуатації. От, щодо ресурсу. Щодо можливості демодернізації. Звісно, сама по собі ця демодернізація, вона потребує певного обсягу робіт, власне, на цих зразках. От. І не всі вони мають, скажімо так, технологічно простий або, скажімо, не складний характер. Да? Певним частинам там необхідно достатньо довго і напружено покопатися, там, переробити авіоніку, там, ще певні там, речі зробити. Наприклад, такого розміру ракета, як «Кінжал», необхідно застосувати винищувач-перехоплювач, обладнати тримачами відповідними хоча б, щоб він міг злітати з цією ракетою. Ну, да. От. Я ж не кажу там про аеродинамічні врахування там, і таке інше. От. Тобто все це потребує певних робіт, досліджень. І я розумію, що росіян є технологія, вона вже напрацьована, вони, звісно, що це розробили. Якщо існує такий комплекс, от, значить, у них є відповідна технологія виробництва. Але все одно матеріали, ресурси, тобто можливості обмежені. Обмеження кількістю наявності винищувачів штибу МІГ-31. Тому що вам же треба, ви ж вибрали літак певний, під нього розробили технологію. Ну і ви ж більше не зможете створити цих комплексів «Кінжал», ніж у вас існує цих літаків, на основі яких ви вибрали, які ви вибрали. От. Так що, скажімо так, 10 є, 20 ракет у них є, скажімо так, у стані підготовленому до пуску, 20 кінжалів. От. Ну, споряджених, ну, може, 2-3 є. Споряджених, я маю в увазі, 20 у розпорядженні є, які можна використати, от. А 2-3 споряджені для бойового застосування, мабуть, в такому співвідношенні. Ну і, до речі, хочу сказати, що буквально тільки що з'явилася інформація, ОК «Південь» закликає бути обережними, тому що з активності, яка і сьогодні спостерігається, говорять про те, що можуть бути точкові удари ракетні. До речі, от давай ще в контексті цього ж питання, ти помітив, що от за цей, ну вже майже місяць, вони вже не роблять масованих атак ракетами, а стріляють точково по містам. Це що, вони міняють тактику? Я думаю, що основна причина – це накопичення відповідних засобів. Тобто, власне, ракет, безпілотників, чим вони там ще стріляють. Вони різні там ракети використовують. От. Основу складають все ж таки оці калібри. Калібри на перших етапах, як ми пам'ятаємо, достатньо активно вони використовували «Іскандери». «Іскандери», так. Так. А зараз крилаті ракети різного типу. Там і Х-22, і Х-101, Х-555. От, декілька таких вартісних ракет, типу високоточних. От. Ну, різні калібри, значить, в різному спорядженні. От, значить, загальна можливість російського командування накопичити, вони отримують десь протягом місяця близько 40-42 калібрів. От, зважаючи на запаси інших крилатих ракет типу, от, ну, є певні, звичайно, перестроги стосовно ракети, наприклад, Х-22. З круговим відхиленням в 600-800 метрів до 5 кілометрів. Ну, я розумію, що з морально-етичної точки зору росіян не зупиняє, наприклад, тут нічого. Да, тобто можливість влучити в якийсь густозаселений район, да, їх це не зупиняє.
Їх зупиняє інше міркування. Їх зупиняє те, що їм необхідно потім виправдовуватися на міжнародній арені, придумувати, проводити ПСО спеціальні, щоб звинуватити Україну, да, що там тому, це що ваші ракети, да, ракети ППО ваші там впали, ще щось видумувати. От, це їх напрягає, не сам факт. Вони, коли впевнені в тому, що ракета не влучить в густозаселений район, вони достатньо сміливо їх використовують. Це я маю на увазі Х-22. Ага, це та, яка Дніпро, вона попала так, в Дніпрі. Так, вони називають її це літаюча рельса. Вона назвукова, але вона дуже неточна. Ну, от. І там ще й дуже специфічний процес підготовки спорядження її до бойового застосування. Вона застосовується також за новотики типу літака Ту-22М3. От, тобто, ну, там з нею дуже багато траблів, складнощів пов'язано з застосуванням. От. Уніксів не вистачає на всіх і обмежені засоби пуску. Вони зараз, от, наприклад, поповнили дивізіони цих комплексів «Бастіон-П», які на Крим базуються, бережі, вони стріляють там цими «Оніксами». От, ну, інші типи крилатих ракет. Я думаю, що, якщо відповідати на твоє питання, чому так довго не стріляють, якщо ти згадаєш, вони пробували стріляти меншим нарядом сили засобів, там десь від 30 до 40 ракет запускали. Причому, бачиш, як вони поміняли тактику. Тактику, так. Да, якщо раніше вони зразу вивалювали в одному масовному ударі там, декілька десятків, там, багато десятків ракет, сподіваючись просто перевантажити нашу систему ППО таким потоком цих крилатих ракет, от, то зараз вони поетапно проводять до розвідку нашої системи ППО, там запускають БПЛА, наприклад, і фіксують роботу наше ППО по БПЛА, визначають найбільш перспективні маршрути, вносять зміни в маршрути своїх крилатих ракет, тому що це ж керована зброя, вона там декілька точок корекції, там міняють їх кількість. До речі, Кость, я знаю, що в нас залишається буквально декілька хвилин, якщо можна коротко. Ми з тобою так і не проговорили минулого разу. Підбити цей ДРЛО в мочулищах, які вже забрали. Ну. Для нас це чим сьогодні добре, що вже немає, як ти казав колись мені, тієї дури летящої. Я ж казав, в них на обліку 6 таких літаків. Всі чогось вперлися в той літак, який базувався на Мочулищі. Він, до речі, справді улетів в Таганрозький авіазавод, тому що Таганрозький, він провідний, цей авіазавод російський, він провідний по цим літакам. От. Але всі забули, що в Ростовській області, над акваторією Азовського моря, точно така тарілка, цей ДРЛО, стоять, да, вони працюють. Чогось всі вперлися, може тому, що там типу, його так от підбили, пошкодили. Ну або про нього ну, точно всі знали, бо той же білоруський гаюн про нього писав. Ну він цілий ряд функцій так виконує. Так? Да. Кость, 2 хвилини в нас лишається. Я тобі дякую. На ті запитання, на які ми не встигли відповісти, Костя вам напише відповіді письмово, традиційно. Да, ну що, на ми ж хочемо подякувати вам за те, що ви були з нами цю годину. Бережіть себе, будьте обережні. І що? Перемоги всім нам, на все добре. Дякуємо. Дякуємо, друзі. До наступного понеділка.